Нещодавно на Іршавщині розмалювали Колю. Виявляється, таким чином місцева молодь вирішила привернути увагу до найпопулярнішої туристичної атракції регіону, однак вже дуже давно не діючої антикушницької. Зі слів керівника туристичного інформаційного центру Іршавщини Михайла Штефаня, рух Боржавської вузькоколійки на Іршаву постійно обіцяють відновити. Однак поки що жодних результатів. Проте надію все ж таки має, а тому й вирішили з місцевою молоддю звернути увагу на стан колій. Адже якщо їх повністю занедбати, відреставрувати буде важко або й неможливо зовсім. А тому повністю прибрали територію, куди чимало іршавчан почали зносити сміття, а також пофарбували рейки. Ми поприбирали цю територію, після чого були, як кажуть, розмальовані ось такі яркі кольори, що ця територія від парку, храму і до напрямку залізнодорожнього вокзалу досить популярна є місцевими жителями, як для пересування пішохідних маршрутів від дому до вокзалу, де знаходиться ринок місцевий, ну і зворотню сторону, тут храм близько, парк, люди багато гуляють. І зразу багато, як кажуть, після того, як ми розмалювали, кажуть, що ця територія стала набагато більш такою весняною, розмалювали ми цю весну. Коли все цвіло. Варто додати, що все не так просто. Навіть такі ініціативи треба узгоджувати з фактичними власниками колії. Звісно, щоб мати раз розмальовувати колію, ми дістали дозвіл від Хуської дистанційної колії відділення. Місцеві жителі кажуть, що не проти відновлення руху вузькоколійки і не лише з туристичною метою. Треба, як? А ми не кажемо його. Так було б, вузькоколійка була б. Кілько б сів на поїзд, а що собі, немає ж діла. Ну, добре було, бо мали люди скоро де посідати та й піти. Так, звісно, ж файно було. Однак, чи звернуть увагу на прохання іршавчан – питання.